Ми відкриваємо юбілейний 10-й міжнародний салон фотографії «З любов'ю до жінки». Куратором цього салону є Юрій Тітовець з міста Львова. На жаль, він не зміг приїхати, захворів. Це роботи, які були представлені на 10-й ювілейний в 2015 році. Зараз відбувається салон 2016 року, і ми обов'язково його покажемо наступному році. На суд журі було представлено роботи 1086 авторів. З них у каталог попало 641 робота. На даній виставці представлено 49 робіт, автори 17 країн, 10 авторів з України.